День фізичної культури та спорту відзначили в Коломийському ФСК «Локомотив». На захід запросили кращих тренерів, призерів та переможців різноманітних змагань, турнірів і чемпіонатів. Їх нагородили грамотами та призами. Також усі причетні до спорту святкували ще 50-річчя «Локомотиву» – одного із найвідоміших та найуспішніших спортивних комплексів України. Інна Орубець – одна із кращих представниць у своїй професії. Вона відома спортсменка, тренерка, заслужена працівниця фізичної культури. Досягти успіхів їй, власне, вдалося завдяки ФСК «Локомотив», де вона тренувалася сама і продовжує тренувати вихованців. Для мене спорт – це є життя, бо я все своє життя в спорті. Як спортсменка, як тренер, ну і як, думаю, спортивний функціонер, тому що я заслужений працівник фізичної культури. І ми з чоловіком, з Василем дуже часто організовували змагання всеукраїнського рівня. І тому все моє життя в спорті. Я вважаю, що на даний момент міська влада і всі люди, які люблять спорт, які поважають його, мають напрямки, щоб зберегти наш спортивний клуб. Тому що клубу «Локомотив» вже 50 років. І така тенденція йде в державі, що соціальні сфери скорочують і є можливість, що наш клуб може закрити. І тому ми хочемо, щоб всі люди об'єднались, бо спортивний клуб «Локомотив» – це відстівка нашої Коломиї. Коломия добре відома своїми спортсменами. Вони постійно здобувають високі нагороди на різних змаганнях, турнірах і чемпіонатах у різних спортивних напрямках. У нас є вже чимало родин династій, які без спорту не уявляють свого життя. Сам «Локомотив» – вони дуже хороший комплекс, тому що є багато залів боксерських, так як ігрових залів, залів штанги. До нас дуже часто приїжджають команди збірних України, і кожного разу вони говорять, що у них Коломия як талісман, вони кажуть, завжди «Локомотив», що тут завжди вони є, де і проживання, і харчування, і тренуються вони всі в одному місці, що це дуже зручно. Я ще колись, коли був малим, то тато мене, так як Іван Рославович Данилишин є братом, є мого батька, і батько вирішив віддати мене на бокс. І з часом, коли я вже тренувався, в мене завжди була мрія стати таким, добитися таких заслуг, так як добився мій дядько. І вже з часом, потім, коли я почав займатися тренерською діяльністю, мені це дуже сподобалося, працювати з дітьми. Урочистості з нагоди Дня фізичної культури та спорту і святкування 50-річчя «Локомотиву» провели не надто масштабно. Тут дотримались рекомендації Кабміну щодо проведення масових заходів. Але все ж намагалися привітати найкращих у галузі спорту, каже начальник відділу молоді і спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник. Спорт у нас на належному рівні, скажу так. Ну, звичайно, я бачу потенціал, я бачу, що можна працювати. І, власне, за оцих 3 роки ми зробили великі кроки вперед. Коли спортивна школа перейшла у відділ молоді та спорту, значно все мобільніше, комфортніше. Є ряд тих тренерів, які вже заслужили собі добру і зарплату, і досягнення. Є ряд тренерів, які доганяють, а є ті ластівки, які тільки взялися. От зараз, наприклад, мені дуже приємно, що ми наконець знайшли спеціаліста із греблі та каної. Є молодий чоловік, взявся і, ну, гріх не помагати. Бо потрібно то, що саме внаслідок, не звинувачую нікого, ми отримали таке газдівство, що і від районної влади, і від, ну, від освіти не дуже в кращому стані. І ми впродовж цих 3 років робимо. І зараз, як то кажуть, ми тільки виходимо з землі. Виходимо з землі, беремося до такого елементарного, як косметика вже, і якихось умов таких, що люди можуть бачити очима. Але за допомогою потужного депутатського корпусу і увазі міського голови, я хочу сказати, я бачу в подальнішому плідну роботу, і вона вже є. Тому що, якщо ви звернули увагу, то тільки впродовж цих 8 місяців, якщо я не помиляюсь, хоча воно не на відділі молоді і спорту балансі, то вже є 8 нових майданчиків синтетичного покриття. Зараз ми закінчуємо поточний ремонт на вулиці Довбуша у тому великому залі. Він також був не в кращому стані. Відкрили модульний зал у селі Королівка. Тобто інфраструктура розширена.
розширяється. Кращі тренери та спортсмени отримали грамоти, нагороди і відзнаки. Якщо не буде карантинних обмежень, то усі причетні сподіваються, що бал чемпіонів, запланований на завершення цього року, буде більш масовим та тривалим у часі.